Кухарі їдальні Залуського ліцею Білогірської громади готуються приймати старшокласників. Ті приходять їсти на останній перерві. Повар Світлана Кальній наливає чай та розказує, це наразі єдина гаряча їжа ліцеїстів. Зараз ми надаємо дітям гарячий чай із булочками. Харчуються в нас діти на трьох перервах. 180 дітей харчуються. Директорка ліцею Надія Маєвська згадує страви, які готували кухарі в старій школі, їдальня від якої була за 500 метрів. На загальношкільних батьківських зборах нашим поварам батьки аплодували стоя. Це дорого коштує зараз. Наш час. Діти з задоволенням йдуть в кіну їдальню. Повар із 26-річним досвідом Наталія Шевчук каже, не готують улюблені страви школярам, бо не працюють електроплити, холодильники, бойлер і морозильна камера. Їм, говорить директорка, потрібно більше напруги від шкільного трансформатора. Та на його підключення і експлуатацію немає дозволу. Не готові документація по акт готовності, скажімо, чи акт здачі цієї будови, тому нам поки що не підключили трансформатор. Свої документи, які залежать від нас, ми зробили. У Білогірському районі електромереж, говорить виконувач обов'язків директора Василь Борболюк, підключити трансформаторну підстанцію та подати потрібну харчоблоку напругу можуть і сьогодні, але на це немає документів. Щоб запустити трансформаторну підстанцію в роботу, необхідно провести комплекс випробувань. І основне – це потрібно пакет документів, згідно правил роздрібного ринку, для заключення договору на розподіл. Має випробовуватись трансформаторна підстанція, термін випробувань 72 години. Про дозвільні документи мав подбати замовник будівництва. В цьому випадку це Хмельницька обласна служба єдиного замовника, яку очолює Андрій Колеснік. Телефоном він пояснив. Електроенергія на день сьогоднішній в школі є. Є лінія, по якій зараз запитана школа, але їй не вистачає потужності. Побудована нова лінія, але РЕМ має подати напругу тільки після отримання сертифікату. В зв'язку з тим, що реорганізували дані, случилась затримка в отриманні сертифіката. Загружена декларація про готовність в ДАБІ була ще 21 серпня і фактично мала вийти 1 вересня на руки сертифікат. На Грушевського 87/2, де розташовувалася Державна архітектурно-будівельна інспекція, наразі зачинено. Тим часом в Залуському ліцеї учні продовжують харчуватися сухим пайком. П'ятикласниця Аліна Пилипчук говорить, що їсть в школі вже майже місяць. Я в їдальні їм булочку і чай. В понеділок і середу в мене 7, а в середу 6 років, то я з собою беру бутерброди. Повар ліцею Наталія Шевчук каже, в їдальні харчуються всі 180 учнів. І шкода, що в новому приміщенні є всі умови для роботи та плити не працюють. Найбільше люблять їсти картошку, салат, котлету, рибу, ну і, звичайно, борщ. Директорка додає. Ми робили загальношкільні батьківські збори і всю цю ситуацію, яка в нас сьогодні склалася в нашому ліцеї, я пояснила. І слава Богу, що батьки поки що зрозуміли. Із її слів, приміщення школи зводили понад 30 років. Закінчили будувати в серпні цього року за програмою «Велике будівництво». Кошторис склав понад 50 мільйонів гривень. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.